Уявленими силами у природі. Які волею своєю? Які волею своєю? Породили наш рід. Породили наш рід. Чурів пращури чи правоці? Чурів пращури. Богів онуки. Богів онуки. Запалі його. Його днями і вечорами завдячуємо йому дарами у сотворених борошнах і пиття. Жінка на корівці, дітки на кицьках, краса черевичка. О, рідні боги, ця чаша з напоєм для поєднання. Прийміть її як пожертву, як старші в роду. Ми пускаємо цю пожертву у вогонь, священне коло, з вами навіки єднаючись, бо ви є нашими предками, а ми є вашими нащадками. Так було, так є і так буде навіки. Перша теця наша треба від землі до неба, від сонця до хліба, від слова до діла. Прийміть, Боже. Так, що вічне і не вічне поєдна. Ярила приймує. Хай святиться жива. Хай святиться треба від землі до неба, від солі до хліба, від слова до діла. Ярило прийми, споживай прийми. Прийми ярило. Прийми ярило. Покаже знамення над ворогами про перемогу, бо це сила Божеська прийде до нас і буде тримати нас до кінця. Воно повертається до нас підказкою, виходом у скрутну хвилину, тим, що краще всіх знаходить правильний вихід. Хай прийдуть до нас боги з підтримкою, прославлені співами Божих онуків. Проявленими силами у природі. Які волею своєю? Які волею своєю? Породили наш рід. Породили наш рід. Опікають, то допомагають йому. Опікають, то допомагають йому. Поряд повсякчас і завжди. Поряд повсякчас і завжди. Яка нікуди не зникає. Яка нікуди не зникає. А переходить у нове тіло. А переходить у нове тіло. В долю кращою. В долю кращою. В долю кращою. Живучи по совісті. Живучи по совісті. Чистоті і справедливості. Чистоті і справедливості. Славлю. Славлю. Нашу віру правильну. Нашу віру правильну. І правди законів тримаєш. І правди законів тримаєш. Разгон вперед. Боже, проганяючи хворобу, якщо хтось прийшов сюди для жертвування та купання, хай же ж продовжить після скочення цього сонячного колеса боги і життя їхнього. Якщо ж інший, хто прийде до нас зі злом, спали б помисли його злі, вогнем покинув, хай зникне все це, як тьма по сонцю.
є. Добрий день, водичко, сестричко. Сестричка, сестричка. Вмиваю з гори та рівня приміння лукій бородів. Помий нас, свячених, багаторечених, від всякої мерзих, від нещастих пагоби, аби були такі чисті, такі величні, як весна, аби були такі красні, як ясна заря. Як радується весна, аби нам родили всі, аби були багаті, як земля, а ситі, як восени. Самий головний клас – це виловити вінка. Єдине возливання жертвував я сьогодні вам. Так щоб були ми надалі разом, щоб єдині були наші серця, щоб єдині були наші думки, і щоб була в нас добра згода. Слава Ярилі! Слава Ярилі! Трошечки сил огню візьмемо, що розпалили ми вранці. Скинули ми комуняче ярмо, скинем ниле християнське. Трошечки сил огню візьмемо, що розпалили ми вранці. Скинули ми комуняче ярмо, скинем ниле християнське. Єропок, Святополк і Бандера Степан, скали голови нас ведучи із кайдан. Християнство й комуна, то підле багно. Скільки славних людей утопило воно. Треба швидше жидівський кизяк підпалить, щоб себе врятувати і навколишній світ. І мов Фенікс із попелу зможем повстати, і повернуться боги нас ушанувати. Трошечки сил у вогню візьмемо, що розпалили ми вранці. Скинули ми комуняче ярмо, скинем ниле християнське.